Сніданок дуже-дуже смачний. Зверніть увагу, який він симпатичний і який він апетитний. Що ж тут саме в мене сьогодні? Оце помаранчевого кольору солодка картопля. Це трошки звичайної картоплі. Там є морква, цибуля і капуста. Все це кришиться на сковороді, прожарюється, тушкується на олії до повної готовності. Оця картопля солодка, вона коли кришиться, вона така тверда, твердіша за моркву, хоча моркви тут немає. А наша картопля легше ріжеться, м'якіша. А при готуванні оця солодка картопля готується швидше. Вона швидше, ніби вся пропікається, стає м'якою і залишає свої смакові усі особливості. Далі омлет. Омлет білковий. Жовтків тут немає. В омлет ідуть гриби, печериці. Зелена цибуля, трошки шпінату, ну і отак от на сковороді теж додаються різноманітні спеції, готується омлет. Салат. Салат звичайний. Зелена цибуля, перець, тут він червоний, трошки потертого сиру, твердого сиру, помідори, і все це заправляється соусом. Соуси, звісно, мають дуже гарні смаки. Отакий соус. Бачите, тут намальовано. Авокадо, перчик. Він трошки кисленький, бо є у складі є цього соусу лимон. Так що має таку приємну кислинку. Так, ось другий соус. Ну і намальовано, що в складі цього соусу. Він не такий вже й. Немає тут такої сильної кислоти, але приємний на смак. От такими соусами заправляються салати. Сніданок мені дуже подобається. Він дуже смачний. Природа навколо прекрасна. Отже, приємного апетиту! Я буду снідати і вам бажаю смачних, гарних сніданків. До побачення! Зустрінемось пізніше. Я ще хочу засняти вам те, як виглядають продукти не почищені, не порізані, а цілі. Як їх купують в магазині. Смачного! Отак продається картопля солодка. А це печериці. Це продукти, які входять до складу мого сніданку. Окремо білок. А це твердий сир, який натирається до салату. Це дуже-дуже смачно.
Ось ще сир твердий, схожий на наш мраморний сир, на польський. Він такий рябенький, бачите? Ще є ось такий сир. В упаковці є окремі такі маленькі упаковки. Сир дуже смачний. Трубочки такі. Діти люблять цей сир. Дуже смачний до чорної кави. Підберу чай і добавлю до нього ось такий лікер. А чаї можна підбирати щодня нові на свій смак. І чорні, і зелені. Які вам подобаються? Мабуть, я сьогодні візьму ось цей чай. Ну, а тепер все. До побачення. До зустрічі.